Зараз просто маємо на зв'язку Костянтина Грищенко, це міністр закордонних справ України з 2003 по 5, з 10 по 12 роки. Пане Костянтине, радий вітати вас в ефірі. Да, вітаю. Говоримо про останній ось цей конфлікт між Угорщиною і Україною. Заявила Угорщина, що буде блокувати вступ України до НАТО, а все через те, що МЗС заборонило, наше МЗС заборонило в'їзд двом угорським політикам, які порушували наше законодавство і агітували, коли це було не дозволено. Чому така реакція Угорщини, зважаючи на те, що тут же справді було порушення українського законодавства? Ну, коли ми дозволяємо, потім вже мінімум 5 років, сусідній невеликій країні нахабно себе поводити з Україною як державою, це не стосується, хто є президентом сьогодні чи вчора, то в кінцевому рахунку будь-які спроби повернути дискурс до нормального цивілізованого рівня, він призводить до такої реакції. Те, що було зроблено з боку України днями, треба було робити набагато раніше. Є гарний приклад, коли свого часу виникали аналогічні тенденції у відносинах Угорщини і Словаччини. Там дуже чітко дали зрозуміти, що будуть вживати самих жорстких заходів. Згадаємо, що свого часу президента, не якого чиновника, коли він без попередження намагався під час такого загострення приїхати для спілкування з угорськими громадами на територію Словаччини, його розвернули посеред мосту, що з'єднував дві країни. І через певний час відносини нормалізувались, тому що є розуміння, що ти не зможеш свою неправу позицію нав'язати іншій державі. Нам треба займати таку ж саму позицію. Пане Костянтине, а ми можемо зараз зайняти цю позицію? Якщо так, то що для цього треба? Треба, щоб виступив президент, щоб парламент виступив? Та нічого не треба, не треба ніяких виступів. Треба просто не говорити, а діяти. Ага. Та ні, треба діяти. От попередили, що ті, хто будуть втручатись в наші справи, не зможуть приїхати. Треба їх розвертати на кордоні. Треба розуміти, що це буде постійно. Треба вживати інші заходи. Ну, скажімо, що означає просто цільове фінансування закладів якихось у нас? Ну, треба визначити свою політику щодо цього. Дозволяємо всім чи тільки деяким таке фінансування? На яких засадах? Чи підлягає таке фінансування після цього тому ж оподаткуванню? Ну, є маса важелів, маса інструментів. І всіх треба застосовувати не для того, щоб завдати шкоду іншій стороні, а для того, щоб повернути їх до розумної, рівноправної співпраці. Бо інколи, поки ти не ставиш на місце свого сусіда, або, скажімо, навіть свого приятеля, друга, у вас не вийде нормальних взаємовідносин. Так, пане Костянтине, а от стосовно того, що вже сказала Угорщина, що буде заважати Україні на шляху до НАТО, блокуватиме цей шлях. Як зараз налагодити цей діалог? От як діяти зараз в цих умовах? Ну так як діяти? Уже міністр наш одним з перших візитів був до Угорщини. Так. Вже особисто на машині проїхав. Згадували. Уже влещував, як намагався свого колегу, який хамовито себе поводить. І що? Що ми на цьому отримали? Я скажу, що для того, щоб перейти до нормальних відносин, треба, щоб змусити себе поважати. Угорщина намагається шантажувати Україну, що вона буде щось блокувати. Ну, мабуть, певний час можна і зможе блокувати, але вона одна і в НАТО, і в Європейському Союзі. Вона ізольована, це авторитарна країна, найбільш авторитарна серед всіх. Якби Угорщина зараз намагалась би вступити до ЄС, її б ні за що б ніхто не взяв.
Так, чи можемо ми ще, пане Костянтине, останнє питання, заручитися підтримкою якихось міжнародних партнерів, щоб вони якось могли, можливо, вплинути на президента Угорщини? Добре. Чи ні? Знову ж таки, завжди треба відштовхуватись від реалій. Самі впливові партнери наші, і Німеччина, і Франція, доки Великобританія була в Євросоюзі, да всі намагались вплинути на Орбана, щоб він не порушував основні принципи, на яких будується Євросоюз. Не підпорядковував собі правову систему, судову систему, не переслідував опозицію у спосіб, який є неприйнятний для демократичної країни. І не підкаряв собі засоби масової інформації через підконтрольних олігархів. Вони все це намагались, а він їх, ну, м'яко кажучи, проігнорував. Так. Тому з ним треба поводитись так, як, ну, скажімо, це, якщо в рамках СНД ми маємо, або, скажімо, пострадянського простору, ми маємо Лукашенка, то Орбан – це Лукашенко Євросоюз. Угу. Так, зрозуміло, пане Костянтине. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Костянтин Грищенко, міністр закордонних справ України з 2003 по 2005, з 2010 по 2012 роки був разом з нами.